Це Сергій Волянюк, автор наукової розвідки «Історія воєнної округи УПА Лисоня». Історик каже, вирішив написати на цю тему, оскільки, на його думку, вона мало досліджена. У виданні три розділи. У першому йдеться про формування третьої воєнної округи Лисоня, у другому – про військову та пропагандистську діяльність округи у 1943-44 роках. У третьому – про завершальний етап військового спротиву відділу УПА воєнної округи Лисоня радянській репресивно-каральній системі. Насамперед, книжка стосується Тернопільської області. Справа в тому, що в УПА в Галичині творилося 8 таких воєнних округ, так, на рівні області. І однією з цих 8 воєнних округ на рівні області була і наша Тернопільщина. Їй присвоїли були назву Лисоня, так, цій воєнній окрузі. І, відповідно, Бережанщина, Чортківщина, Тернопільщина – це як основний ареал, скажімо так, зародження і поширення цієї дивізії воєнної округи. Війшов саме цей матеріал. Щоб написати цю книжку, зауважує Сергій Волянюк, досліджував матеріали, які знаходяться в державних архівах Тернопільщини, Хмельниччини, Київщини та в архівах СБУ Львівщини, Тернопільщини, Київщини, Хмельниччини, а також в приватних архівах. На репрезентацію прийшов доктор історичних наук Василь Деревінський, який був науковим керівником Сергія Волянюка під час його навчання в аспірантурі у Київському виші. А воєнна округа УПА вперше висвітлена саме Сергієм. Сергієм Волянюком. До нього жодна округа ще не була висвітлена. В Україні це перше видання і, можна сказати, унікальне видання. Тобто Сергій розпочав шлях такої роботи. Це Роман Хмурич, брат упівця Олекси Хмурича, якого вбили у 1946 році і про якого Сергій Волянюк написав у своїй книзі. Сергію Волянюку я низько кланяюсь, що він підняв такий цікавий матеріал. Я його знайшов, я з ним говорив. Ми зустрічалися. Він перший озвучив прізвище мого брата. Це фотографія мого брата. Радист. Найбільш для мене боляче, що невідомо, де він загинув. Книжка вийшла тиражем понад 100 примірників. Це 8-ма праця Сергія Волянюка на історичну тему. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини.